Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Усім привіт! На 9-му каналі «Час прогнозу» чергова погодної канцелярії Яна Кондратєва. Сьогодні познайомлю вас із характером середи, 16 грудня. До кінця року залишається 15 днів. Обласному центру сонця на середу не видавали. Погода буде похмура, майже без прояснень. Температура повітря від 0 до 4 градусів морозу. Відчувати будемо як мінус 3, мінус 9. Тож одягайтеся, так би мовити, із запасом. Тиск атмосфери високий і такий буде триматися ще довго. Опадів на погодній мапі не бачу. У південних сусідів трохи тепліше і сонця теж більше. Погоду середи у Марганці та Нікополі можна назвати мінливо-хмарною. Всередині дня на небі утвориться яскравий просвіт. Тож користуйтеся нагодою і спануйте прогулянку. Температура повітря від плюс 1 до мінус 2. Відчувати будете як 2-4 градуси морозу. День пройде без опадів, атмосферний тиск надмірний, вологість висока. У жовтих водах Кривоморозі хмарно з проясненнями, температура повітря від 1 градусу тепла до 3 морозу, без опадів, з лінивим східним вітром і високим тиском. Сніжити у ваших краях буде в четвер і п'ятницю, тож готуйтеся ліпити сніговиків. Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград. Ваша середа м'яко волога. Майже безвітряна і хмарна. Температура повітря від 0 до мінус 3. Відчуватися як мінус 2, мінус 8. Тож не вірте цифрам і градуснику. Вірте мені та своєму організму. 16 грудня у православних – День преподобного Іоанна Мовчальника або День світової німоти. Цього дня радять якомога менше базікати і розповідати про себе, щоб уникнути чуток і неприємних пліток. Як на мене, ця порада корисна для будь-якого дня. Великої моту влаштувати не треба, а оцінувати своє слово і, як кажуть журналісти, фільтрувати інформацію завжди непогано. З вами була Яна Кондратєва. До зустрічі на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!